Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Марта Czurylowicz і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. Світове українське суспільство в Україні і по цілому світу цього тижня вшановувало пам'ять і річницю Небесної Сотні. У час, коли надалі продовжувалася агресія Росії і невдалим виявлялося ще одне перемир'я, до Канади і Сполучених Штатів Америки на переради з високими державними посадовцями прилетів колишній комендант наметового містечка на Майдані і сьогодні заступник голови Верховної Ради України Андрій Парубій. Сьогодні напряму почуємо від цього відважного політика і провідника народу, за якою допомогою для України він приїхав до Північної Америки. Після перерви продовжуємо для вас цікаву програму. Увесь дипломатичний арсенал готовий застосувати Євросоюз для вгамування Росії – від умовлянь до санкцій. Ситуація на наших кордонах ще ніколи не була настільки неспокійною та нестабільною. Із цими загрозами потрібно боротися найширшим арсеналом доступних засобів. Порушення Москвою територіальної цілісності та суверенітету України створило дуже небезпечний прецедент. Цей конфлікт уже призвів до неймовірної кількості жертв. У відповідь ми застосовуємо і політичні, і економічні санкції. На новий раунд економічних обмежень погодилася навіть Німеччина і вмовила на це союзників. Ми віддаємо перевагу дипломатії, однак не можемо виключити санкції в разі подальшого загострення. Шведський уряд готовий підтримати подальші санкції, якщо буде потрібно. Приводом для економічних санкцій проти Москви може стати атака на Маріуполь, заявив голова французького МЗС. Проблема наразі довкола Маріуполя. Чітко дали зрозуміти Росії, якщо сепаратисти атакуватимуть у напрямку цього міста, ми діятимемо радикально. Я зараз маю на увазі санкції. Якщо сепаратисти підуть на Маріуполь, це означатиме, що вони хочуть з'єднати Крим зі східною територією України. Я вже сказав моєму російському колезі, пану Лаврову, що у такому разі Європа відразу порушить питання санкцій. І Франція, і Німеччина, як переговірники з нормандської четвірки, не полишають надій на дипломатичне розв'язання конфлікту. Тож поки що не мають наміру надавати Києву зброю чи війська. Натомість Велика Британія надійшла до України найближчими тижнями 75 військових інструкторів та нелетальне спорядження. Ми забезпечимо військову підтримку, а саме відправимо інструкторів на нетривалий час. Ми робимо це на прохання української влади. Зокрема, вояків навчатимуть утримувати позиції з мінімальними людськими втратами. Наголошую, що жодних бойових підрозділів ми не відправляємо до України. Ми надаємо нелетальну допомогу. Паралельно з підтримкою українського війська Лондон обмірковує ослаблення російської економіки. В разі атаки на Маріуполь Росію можуть відключити від банківської системи SWIFT, застеріг британський прем'єр. Наступною важливою точкою є Маріуполь. Якщо почнеться наступ на нього, це може стати вирішальним аргументом для багатьох людей. Подальше вторгнення сил, підтриманих Росією та російських військ, буде сприйнято як спроба розчленування суверенної демократичної держави члена ООН. Про готовність запровадити нові санкції проти Москви заявили і Сполучені Штати. Ми зберегли єдність з Європою, запроваджені санкції. Рубль падає, з Росії витікає капітал. Є відчутний вплив на повсякденне життя. Економіка котиться до рецесії. І ми готові до запровадження нового раунду, залежно від виконання Мінських угод у найближчі кілька днів. До надання Києву зброї в Штатах поки що не готові, заявив державний секретар. Але громадська думка до цього поступово схиляється. Американці вже надсилають інструкції. Як і британці. Посол США в Україні Джефрі Пайс зазначив, сепаратисти є продовженням російських збройних сил. Американський генерал Філіп Брідлав, що керує силами НАТО в Європі, також не сумнівається в тому, що Росія озброює і надихає бойовиків. Заявив, Москва не грає за міжнародними правилами і для НАТО нині найскладніший період за останні роки. Зброю і військову техніку Україні постачатимуть Об'єднані Арабські Емірати. Про це президент Петро Порошенко домовився з принцем-наступником Емірату Абу-Дабі, генерал-полковником Мухаммедом Бензаїдом Аль-Нахаяном. Таку новину повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Видів та обсягів постачань він не розголошує, а сам Порошенко заявив лише про посилення співпраці між Україною та Еміратами в енергетиці, сільському господарстві, ну і, власне, обороні.
Ми не розкриваємо деталей підписаних угод, зокрема угод, підписаних в моїй присутності. Можу сказати, що це зброя для захисту. І ще до початку засідання Надія Савченко заявила, до наступного суду може не дожити. Сьогодні 75-й день її голодування на знак протесту проти незаконного утримування в російській в'язниці. Її рідня б'є на сполох. Сестра Віра каже, те, що Надія не в комі, уже успіх. Верхушка там запевняє, що умереть її не дадуть, але ну, можуть зробити калікою. Без того ж самого вітаміна В1, кора головного мозку, ну, грубо кажучи, атрофується, людина просто овоч. Сама Савченко присутня на засіданні за допомогою відеоконференц-зв'язку. Стан її здоров'я сильно погіршився, вона частіше лежить. Та під час оголошення рішення суду нервово ходить. Содержання під стражі обвиняємої Савченко Надежди Вікторовна оставить без змінення. Апеляційні жалоби без удовлетворення. Савченко, рішення суду вам понятно? Так, зрозуміло. Рішенням суду вражені і присутні, і адвокати. Вони вважали зміну запобіжного заходу єдиним шансом зберегти Надії життя. Якби її перевели зі слідчого ізолятора під домашній арешт, вона почала би їсти і показалася б лікарям. Та це не всі сюрпризи російської Феміди. У справі Савченко з'явилися нові звинувачення. Тепер українські полонені інкримінують ще й застосування заборонених засобів та методів ведення війни. Зокрема, жорстоке поводження з військовополоненими, депортацію цивільних, розграбування національного майна на окупованій території. Українська влада закликає усіх, хто може впливати на керівництво Росії, переконати пустити до Надії незалежних лікарів. Щоб вони змогли не тільки зрозуміти, в якому вона стані, а щоб вони змогли їй надати незалежно від Кремля медичну допомогу. У неділю на столичній Софіївській площі відбудеться спільна акція на підтримку української льотчиці. Долучитися до неї просить і сама Надія. Каже, саме думка про тих, хто за неї бореться, не дозволяє здатися. З приводу прилету до Торонто заступника голови Верховної Ради України Андрія Парубія, місцева організація «Євромайдан Торонто» при Конгресі українців Канади влаштувала зустріч з місцевою громадою і в цей спосіб відзначила річницю Небесної Сотні. У дні, коли українська громада цілого світу відзначає сумну річницю загибелі Небесної Сотні, Конгрес українців Канади разом з комітетом «Євромайдан Канада» організували для української громади Торонто вечір, головним доповідачем на якому був перший заступник спікера Верховної Ради України, депутат Верховної Ради України Андрій Парубій. Офіційно відкрив вечір теперішній голова КУКу Торонто Тарас Багрій. Вечір у вишуканому бенкетному залі «Княжий двір» ресторану «Золотий лев» продовжився молитвою разом з отцем Української католицької церкви Олегом Юриком. Ведучим вечора був Маркіян Швець, голова комітету «Євромайдан Торонто» при Конгресі українців Канади. Неодноразові оплески викликала промова міністра громадянства та імміграції Криса Олександр, який посередині своєї промови одягнув пов'язку Майдану. We know, as you know, that Vladimir Putin is only going to face his comeuppance, that his whole mad nightmare is only going to come apart at the seams when the whole world is standing against him with every option on the table, denouncing his illegal action and standing with Ukraine with military assistance and every other form of assistance. This is the biggest issue facing the world today. In my view, I think in the view of our Prime Minister and our team, yes, there is terrorism. Vladimir Putin is behaving like a terrorist. And he was taught by an and trained by an organization that specialized in training terrorists. So there's no surprise there. But Syria and Iraq are serious issues as well. We can't forget them. Maybe Ukraine is in the plight that it's in because of mistakes that the United States and others made with regard to our policy jointly in Syria.
But the buck stops in Ukraine. There is absolutely no scenario going into the future that leads to secure peace and security for this world, that leads to prosperity in Europe globally, that does not include a full international effort to give Ukraine the tools it needs to drive Russian forces from their borders and to secure its borders for good. What is happening in eastern Ukraine has roots that go as far back as well, and some to the Second World War. But it really has to do with the incomplete process of ending the existence of the Soviet Union for good, ending the oppression and the Faustian bargain that had been made in the Second World War with Stalin's Soviet Union for good. And we have been, those of us who served in Russia, we have been expecting this. We have been expecting a crisis in Ukraine because there have always been Russians since 1991 everywhere, and now around Vladimir Putin, who wanted to put Humpty Dumpty back together, who didn't accept that Ukraine could be an independent country within these borders. They are a menace to Russia, they are a menace to Ukraine, they are a menace to the whole world, ladies and gentlemen, and we must speak out against this dangerous ideology, which is present in our own city of Toronto, which is present across Canada, which comes to us through state-sponsored Russian channels that are preaching absolute poison. For Vladimir Putin's media handlers to be calling the government of Ukraine, to be calling us Ukraine supporters, to be calling the whole Western world Nazis is nothing less than reprehensible. And we must be taking the lead, not only in fighting and supporting those who are fighting, not only in making sure that Ukraine gets all the support it needs, but in denouncing one of the greatest perversions of history that I have seen in my lifetime, which comes to us courtesy of Russian language television. Ladies and gentlemen, let's join that fight as well. There are ideas at stake here. There is ideology at stake here. There is history at stake here. And all of our democracies depend on the outcome of this struggle. It is going to be a great struggle. We are just at the beginning of this struggle. And I think when I see groups like this assembled, when I see determination on the level that is plain from all of your faces, I know that the future of Ukraine is still bright. I know that the ties that bind Canada to Ukraine have never been stronger. And I know that Canada's leadership in the world on this issue, as on others, has never been more important. Thank you for the opportunity to be here. Слава Україні! Зворушливим, інформативним, патріотичному дусі був виступ першого заступника спікера Верховної Ради України, депутата Верховної Ради України, а також команданта Майдану Андрія Парубія. Пан Парубій розповів про хронологію Майдану в Києві, про організацію загонів самооборони, про те, як тримав на руках тіло першої жертви розстрілів – Сергія Нігояна, про мету його поїздки до Північної Америки і про перемогу. Я хотів би почати свій виступ з подяки. З подяки усім вам, які в ті дні і ночі Майдану були поруч. Були поруч, інколи знаходячись навіть за тисячі кілометрів від Майдану. І, напевно, не всі з вас розуміють, яка величезна і важлива була підтримка усіх вас. Бо крім таких величних і потужних днів і ночей на Майдані, були важкі дні, коли не знали, як воно закінчиться. І, власне, підтримка світового українства і, в першу чергу, Канади, воно нам давало тих сил. Коли ми бачили, як по всьому світу стоять українці, стоять поруч, стоять з українськими прапорами, ми знали, що ми на правильному шляху. Тоді ми знали, що маємо йти до кінця.
Тоді ми знали, що за нами стоїть увесь світ і все українство. І тому щиро від всієї України дякую вам за цю величезну, щиру підтримку, яку ми отримували і отримуємо сьогодні. Дякую вам. Україні потрібна сильна армія, Україні потрібна сучасна зброя, щоб не повторити урок втрати нашої держави столітньої давності. Великій мірі тому я і є тут, в ці буремні дні. І тому звідси я поїду в Сполучені Штати Америки, щоб переконувати їх, щоб подати їм консолідовану позицію всіх підрозділів українських силових структур і армії, прикордонників, Національної гвардії, єдиний список, єдиних позицій, які потребує Україна. І я дуже сподіваюся, що ця ситуація в найближчий період зміниться. Бо я знаю, що дія, яку зробить Сполучені Штати Америки, тут же дасть цілу хвилю по всіх інших європейських країнах і країнах Північної Америки. Багато хто чекає, чи Америка піде на цей крок. Як піде Америка, я впевнений, піде і багато інших країн. І тут ми теж сподіваємося на Канаду, на канадський уряд, як на наших партнерів, в тому, щоб були здійснені необхідні слова найдені, щоб переконати наших колег з Сполучених Штатів Америки перейти через той крок, щоб українська армія могла отримати зброю. Я знаю, як секретар РНБО, які величезні гроші вкладаються Путіном сьогодні для розбалансування України. Для розбалансування України як держави. В цій війні, яку вони ведуть проти нас, мілітарна складова є тільки однією з складових. В цій війні, яку вони ведуть проти нас, інформаційна війна має більше значення, як мілітарна війна. Я спеціально досліджував їхні теоретичні напрацювання стосовно цієї гібридної війни. До речі, в тих наукових конференціях брав участь Гиркін, Скелков, той, що прийшов в Слов'янськ. І от в нього в доповіді були дуже цікаві слова, де він казав, що в державі, яка є об'єктом нападу, треба сіяти, я скажу на російській мові, потім перекладу, бо на російській воно звучить дослівно, недовольство любого типу. Недовольство любого типу. Незадоволення любого типу. Треба державу розбалансовувати. Їхнє завдання – вбити клин між суспільством і владою. Їхнє завдання – і владу між собою пересварити. Чи є у нас підстави для критики влади? Є, їх є багато. І ми зрештою критикуємо. І ми зрештою намагаємося очищувати. Приклад Галатея, приклад Яреми – це реальні приклади. Коли суспільство голосно поставило вимогу, ці люди були звільнені. І це є діалог суспільства і влади. Але я теж разом з тим знаю, які величезні кошти вкладаються в те, щоб розбалансувати Україну як державу. Як багато робиться для того, щоб ми кричали «все пропало», щоб ми кричали «нас нічого не вдасться». І я знаю, як важливо, щоб попри всі особисті симпатії або антипатії і президент, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр України були однією командою. Докладав до того максимально зусиль на Майдані, докладаю дуже багато зусиль і до того. Бо знаю ключовий урок. Будемо ми разом, будемо вірити в нашу перемогу, ми переможемо. Бо віра завжди була нашою найбільшою зброєю. Згадайте, не так давно, 90-й рік, Радянський Союз, здавалось, неможливо його подолати. Величезна імперія. Але ми хотіли Україну, ми вірили в неї. Ми тоді вийшли на площі наших міст, і ми змогли того величезного монстра знищити, який здавався неподоланний. Чи помаранчевий Майдан. Теж проти нас була сила набагато більше від нас. Але ми були єдині, і ми вірили в нашу перемогу, і тому ми здобули перемогу. І те ж саме було на останньому Майдані. Ми були єдині, ми вірили в нашу перемогу, хотіли перемогти, і тому перемогли. Там захований наш секрет, там суть, там ключ нашої перемоги. В час війни стояти плече до плеча. В час війни спільно виступати проти ворога. Внутрішні труднощі, які існують, ми повинні змінювати, ми повинні долати. Але разом з тим, в час напруження, в час війни, ми повинні бути єдиними і повинні вірити. І коли мене питають, чим закінчиться ця війна, я відповідаю, немає єдиної формули. Бо знаєте, якби рік тому, 17 лютого, хтось би спитався, чим закінчиться Майдан, ніякий віщун, ніякий глоб не міг би передбачити, що за 3 дні Янукович втік не з України, так же ж?
і зараз неможливо передбачити. Я знаю, що в нас є тільки два шляхи. Один, який був на Майдані – стояти на наших барикадах, стояти твердо, стояти впевнено і вірити в нашу правоту. Другий – це весь світ має санкціями знищити фінансову імперію Путіна, яку він збудував на сировинних запасах, яку він збудував на тих коштах, які він отримав від Радянського Союзу. Дві речі є, які ми маємо чітко усвідомити, що Путін сам не зупиниться. Путіна можемо зупинити ми тільки всі гуртом. І от поки ця його фінансова імперія буде діяти, поки ми з допомогою санкцій не зможемо її знищити, ми його не зупинимо. Це одна лінія. Бо насправді криза не в Донецьку і не в Луганську. Як кажуть, українська криза в Донецьку і Луганську. Ні, криза в Кремлі і криза в голові Путіна. Там проблема, там біда в цих питаннях. Його маніакальна ідея панування над світом, його маніакальна ідея російського імперіалізму, яка, на жаль, поширена і багато в суспільстві, вона є кризою, вона є небезпекою, вона є проблемою. Ми повинні знищити його економічно, і ми повинні знищити його мілітарно і вигнати окупантів з нашої землі. Як би це не звучало сьогодні парадоксальним? Бо так само колись звучало парадоксальним, коли в 89-му році ми казали, що імперія розвалиться. Але розвалилася. Бо так само парадоксально 17 лютого звучало, що Янукович за 3 дні може втікти. Але він втік. Треба вірити в нашу перемогу. Треба бути сильними. Треба бути єдиними в цьому світовому українству, в цьому цивілізованому світу. І я впевнений, що ми, як і на Майдані, зможемо перемогти Путіна. Як повторює самооборона дуже часто, перемогли Януковича, переможемо Путіна. Слава Україні! Мистецька програма «Вечора» виконувалася ансамблем «Пролісок», яким керує Леся Коник. Андрій Соханівський, голова Ради директорів Української кредитової спілки, передав на вечері Євромайдану Торонто 10 тисяч доларів дотацію. Від імені Стрілецької громади її президент, пан Степан Пилип'як, вручив Андрієві Парубієві за керування на Майдані нагороду «Стрілецький хрест». Вечір завершився промовою голови Конгресу українців Канади Павла Грода. Я в цьому є переконаний, бо я знаю, що ми не підемося, що правда на нашій стороні, що Бог є на нашій стороні. Ми разом будемо співпрацювати і ми разом поборемо нашого ворога. Не дозволимо, щоб в Україні був другий Голодомор. Не дозволимо, щоб не була гідність. Не дозволимо, щоб ця російська, євразійська імперія знову перебрала Україну і Європу. І ми будемо стояти з вами разом на грані цієї боротьби. Друже Андрію, разом ми переможемо. Я хочу сказати і знову запам'ятати, що вічна є пам'ять загиблим героям. Друзі, прошу, долучіться зі мною і скажемо «Слава Україні!» Ось передаємо для вашої уваги приватну розмову з дорогим гостем з України, заступником голови Верховної Ради України Андрієм Парубієм на тему найбільших потреб сьогоднішньої України. Дорогі глядачі «Контакту», сьогодні маємо надзвичайний привілей і шану вітати з нами тут сьогодні голову наметового містечка, коменданта Майдану, і таке ж сьогодні заступник голови Верховної Ради пан Андрій Парубій. Дуже приємно. Пане Парубій, вітаємо вас тут. Вітаю. І вітаємо вас в Канаді і вітаємо вас тут в гарному приміщенні у пластової домівки. Всі очі цілого світу звернені на Україну напередодні і під час, і після тої Мінськової угоди і перемир'я.
Дехто думає, що, що то не була потрібна річ, що з того нічого не вийде, але там мусила бути якась українська стратегія. Стратегія полягала також і в тому, щоб показати всьому світові, які насправді плани Путіна стосовно України. Адже величезна пропагандивна машина Путіна, яка працює по всій Україні, по всьому країну, у всіх цивілізованих світах, вона намагається переконати, що то в Україні якесь громадське протистояння, а Росія до того не має жодного відношення. І що навпаки Росія хотіла би, щоб там був мир. Події після підписання угоди, Мінську-2, як її любили називати, коли була сформована величезна атака, широкомасштабна атака на Дебальцево, з використанням найсучаснішої російської зброї, з багатьох підрозділів російської армії, воно продемонструвало, що Путін насправді не шукає миру в Україні, що Путін насправді ігнорує весь цивілізований світ і що він залишається послідовним в порушенні як міжнародних принципів безпеки, так і що його ціль по встановленню контролю над Україною залишаються ціллю і на сьогодні. І це виклик для усіх нас. І це є виклик, який має мати тільки одну відповідь. Відповідь посилення санкцій проти Путіна, щоб знищити ту фінансову імперію, яку він збудував, і яка сьогодні є основою для його агресії, а також відповідь, яка має полягати в тому, щоб підтримати українську армію у цій війні не летальною зброєю, летальною зброєю, але світ повинен дати Україні підтримку, щоб ми могли стримувати агресора. Тому що наші хлопці на передовій стоять не тільки за Україну, а стоять за весь цивілізований світ. Пане Андрію, нас цікавить також, як ви могли з точки зору вашої в уряді, який стан сьогоднішньої України? Ви тут згадали дуже цікаво, що то та як ремонт літака під час польоту. З одної сторони маємо ту масштабну агресію Росії, а з другої сторони треба робити внутрішні справи. Поясніть, яка сьогодні найбільша потреба України? Ну, очевидно, весь час найголовнішою потребою це потреба захистити державу. І тому, звичайно, для нас було і лишається прерогативою це зупинити окупантів російських, це вигнати з України окупантів російських. І, звичайно, фронт є ключовою основою і потребою. Але одночасно нам доводиться проводити і величезні реформи всередині країни під час війни. Я це і мав на увазі, коли говорив, що ремонт літака під час польоту. Проводити реформи в будь-якій державі є непросто. Але в державі, яка воює, ці реформи проводити особливо складно. І тим не менше, ми поставили собі за ціль, і фактично новообрана Верховна Рада України, яка була обрана буквально там 2,5 місяці тому, а до того була в Україні Верховна Рада, яка ще була обрана при Януковичі, і де була більшість Януковича. Тобто вперше зараз ми отримали механізм для детальних реформ. Я дуже гордий від того, що ми змогли дуже швидко створити коаліцію проєвропейську, дуже швидко обрати кабінет міністрів проєвропейський цілковито, дуже швидко обрати керівництво Верховної Ради. І за той період, попри всі труднощі, які є, ми змогли прийняти судову реформу. Бо судова система – найбільш корумпована ланка в українському суспільстві. Ми змогли прийняти закон про створення антикорупційного бюро. Структура, яка має бути незалежною від усіх гілок влади, яка повинна очолити системну боротьбу проти корупції в Україні. Цей закон готувався довго і з закордонними експертами, і з українськими експертами, але він нам дає ґрунт на сьогодні для того, щоб ця робота була почата і масштабна робота проти корупції. Ми прийняли закони про публічні кошти, щоб всі кошти, які тратять чиновники, щоб всі кошти, які платять державні органи в будь-якому куточку України, були публічними і щоб будь-яка людина мала до них доступ. І це, очевидно, теж є великий крок до знищення корупції. Дуже важливо, але ми прийняли в першому читанні закон про зняття недоторканності з депутатів і суддів, що є теж великим кроком до відкритості влади. І можу ще перераховувати і перераховувати, але можу вам сказати, що незважаючи на ті труднощі, які є, і тих величезних зусиль, яких ми докладаємо для фронту, нам вдається, можливо, не так просто і не так швидко, як би хотілося,
проводити внутрішні реформи в Україні. Ви казали, що на першому плані оборона України і території України. І згадуєте потребу зброї, військової допомоги. І я так розумію, що ви тут, власне, щоб в тих справах говорити із Сполученими Штатами, щоб додали нам летальну зброю, ну і, очевидно, також в Канаді. Яка потреба зброї і до якої міри не тільки Сполучені Штати, але також Канада може брати провідну роль, ніби щоб надавати нам ту летальну зброю, яка Україні потрібна? Я часто наголошую на тому, що Україні потрібна також і нелетальна зброя, яка не викликає стільки емоцій. Я просто наведу як приклад. Радари, які вираховують вогневі точки противника, це є зброя виключно захисного характеру, але вона надзвичайно потрібна Україні. Безпілотники, які дадуть змогу знати про розміщення противника і про те, скільки нових підрозділів зайшло противника і де вони сконцентровані. Зв'язок сучасний, який дасть можливість нашим військам мати захищений від Росії зв'язок. Подавлення ворожого зв'язку – то це ті засоби, які є навіть не летальною зброєю, але вони теж Україні дуже потрібні. І тому я часто говорю під час дипломатичних зустрічей, що якщо є певний острах щодо летальної зброї, забезпечити хоча б ці елементи нелетальної зброї. Те, чого Україна не має. Нам часто говорять, Україна має своє озброєння. Так, ми маємо автомати Калашникова, ми маємо наші БТРи, ми маємо наші танки. Але нам дуже важливо отримати високоточну, сучасну зброю. Як гранатомети, як мінометомети. І нам дуже важливо отримати захисне озброєння, яке дасть можливість рятувати життя наших хлопців на передовій. І, власне, з цього приводу ми і ведемо розмови і дискусії. І я переконаний, що, як ми згадували, Мінськ-2 дав відповідь для всього світові, що Путіна ми зможемо зупинити тільки силою. Тільки сила зможе Путіна зупинити. І весь світ має усвідомити, що хлопці, які стоять на передовій, вони стоять за весь цивілізований світ. І підтримавши їх, а я, до речі, озброєння відіграє роль не тільки просто озброєння, а ще й великої мотивації для армії, яка воює. Це великий сигнал і знак, що світ стоїть за ними, що світ їм допомагає і підтримує. І я впевнений, що вирішення того питання на рівні ключових держав Сполучених Штатів Америки, Канади, воно буде мати не тільки суто військовий технічний чинник, а великий і морально-мотиваційний чинник. Цього тижня в канадській пресі була стаття, що оцінює Україну більш об'єднаною, як була минулого року, що завдяки тим всім проблемам Україна стоїть краще, в кращому стані духовому чи цілеспрямованості. Чи погоджуєтеся ви з таким? Звичайно. Так? Путін багато зусиль докладав, щоб розколоти Україну. За мовною ознакою, за регіональною. На то роки йшли. І для нього самого, очевидно, це було величезне здивування, коли після агресії Україна об'єдналася. І російськомовні громадяни України, і ті, які живуть на Сході, і ті, які живуть на Заході, спільно об'єднались, захищаючи свою державу. Він думав, що він зможе на тих розколах, які він намагався посіяти, перемогти Україну. Але навпаки, і Путін, і весь світ побачили, як Україна об'єдналась перед зовнішньою агресією. І фактично сьогодні Україна веде народну війну, коли не тільки хлопці на передовій ведуть війну, коли вся країна, волонтерські структури з усіх куточків України їдуть на передову допомагати їм. При непростій економічній ситуації люди віддають останніх 100-200 гривень на допомогу армії. І в величезній мірі забезпечення армії, окрім державного, має величезне забезпечення і людське, народне. І це є свідченням того, що Україна єдина, і це свідчення того, що ніколи Путін не зможе нас перемогти, бо ніколи ніякий окупант не міг перемогти націю, яка стала на боротьбу за свою незалежність, за свою свободу. Тому ми часто говоримо, що перемогли Януковича, переможемо і Путіна. Так само, як свого часу Януковича. То дуже дякуємо. На тій позитивній ноті завершуємо нашу розмову. Бажаємо вам успіху і в Отаві, і в Вашингтоні, і в Україні. Дякую дуже вам. Всього доброго. Всього найкращого.
народу козацького вмі. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Today we're having a banquet primarily to honor the fallen heroes of Maidan, the Nebesna Sotnya, the Heavenly Hundred. It's exactly almost a year ago today when those tragic events happened on Maidan. Our special guest of honor today is Andriy Poruby, who was the head of the Samoborona, or the self-defense units, on Maidan. Do we have some Canadian politicians going to make an appearance? We do. We have Minister Chris Alexander, who will be another one of the honored guests, and he'll have a few words, hopefully, of encouragement from the Canadian side. We're putting more and more pressure on the Canadian government to do more than just sanctions. It's definitely time that Canada take a lead and start providing defensive weapons to the Ukrainian forces. Putin just wants the empire back. He wants to bring it all back under their fold, to call it their Great Russia. Of course, they're calling southern Ukraine Nova Russia. It's just the same old thing. They want it back. And in fact, if you look at some of the videos coming out from those regions and the Russian troops there, they keep yelling that this is our land, this is our land. You know, they're in places like Donetsk and they're saying that it's their land. And I honestly believe a large portion of them believe it's theirs. They just think that it's just part of their old empire. Yeah. Well, here's hoping it looks like a successful day. It's a sellout today. It's a sellout. We sold out a week into this event, and when we announced it, within 1 week we had 390 seats sold. So hopefully we'll get something very positive out of this. This is a big fundraiser for us. So all the funds that are raised tonight will go directly to help the frontline troops in Ukraine. Wonderful. Well, all the best. Thanks for doing what you do. Slava Ukraini. Heroyam slava. Slava Kanada, and stay Ukrainian. And I'll tell you, our Ukrainians here know how to stay Ukrainian for us and for them. Thank God you. Bless. God bless. Maidan is a tragic anniversary for Ukraine. The Nebesna Sotnya perished on this anniversary a year ago, fighting for European values for Ukraine against corruption, going for democracy. Yanukovych left the country. A war ensued since then. We've actually had about 12 or 13 Maidanists since then, if you count all the dead soldiers who are defending Ukraine. So both tragic, but at the same time, as sad as that is, kind of uplifting in the sense that look how many people volunteered for a nation. When the army wouldn't stand to fight, volunteers went out and fought. So I look at it, you know, both sad, but very, very also a happy time for Ukraine to be forming as a nation, to be conglomerating its forces, to be fighting back against the biggest power in the world, or the second biggest power in the world, a nation that had no army a year ago, was completely bankrupted and corrupted by Yanukovych. Today is now defending its territory, but only losing about two half provinces. Both my dideh served in the Khovetska Armia in World War I, and my father came to Canada after World War II, strong patriotic roots. You know, Bandriusko Rodu taught us about Upa, sent us to Tabir. We had some of the best Vekovniki around in all the Tabor I was at, and something stuck. And good soil, and was well tilled and well taken care of. And you can grow patriots in Canada who want to help Ukraine. And I'm very proud of it. And I'm very happy for Ukraine standing up also, because for a long time we stood here in Canada defending Ukraine when there was no Ukraine. It's part of the Soviet Union, very tough. Today's a different environment. And you can see how many people came together. Not only did I, you know, come to this and have been for 30 years, but look at all the people from Ukraine now who have joined us. A bunch of young people were here 10, 12 years, all of a sudden lit up like a light bulb, and now we're standing up for Ukraine and have become nationalists. It's really important to have Andriy Poruby here, and we were very much encouraging him to come here in order to help us in pushing the agenda with the Canadian government to help provide military, kinetic, meaning lethal, defensive weaponry for Ukraine. Because quite frankly, Putin continues to roll across Ukraine because he just won't have the arms to defend themselves. And so that's why we're accompanying Andriy Poruby to Ottawa tomorrow, where we'll be meeting with senior levels of government, ministers, prime minister's office, to basically make the pitch as to why this is necessary and why, in fact, Canada should be leading the way. By doing something like this, could a country like Canada or the United States or France or Germany, by supplying these weapons, can that not be construed as a declaration? First off, Western powers, in particular the United States, Great Britain, and Russia, guaranteed Ukraine's territorial integrity and security when Ukraine gave up its third largest nuclear arsenal in the world.
So they have an obligation to provide them with the security measures that Ukraine needs to defend themselves. I don't buy into this escalation game. I think that, quite frankly, Ukrainians are dying on the front because they have these terrorists that are basically shooting rockets into innocent towns. And frankly, 70% of the deaths on the field are because of these rockets. If the United States provides Ukraine with anti-missile batteries, then they can defend themselves against these rocket launchers, rockets that flew into cities like Mariupol and Debaltseve. If they had the equipment, they could defend themselves. What they're doing is allowing Ukraine to defend itself. That's what we're asking for. I pray for the Russian people. I really think they deserve a much better president than they have right now, because quite frankly, he is, and I've met with many of the Russian opposition leaders, they are afraid. He is basically a dictator in his own country. He's brainwashing them, and he's also preventing them from actually expressing themselves. Ukraine will be at peace with Russia when Russia is one day a democracy. That's what we're praying for. The Russian people have human rights and freedoms like the Ukrainian people are trying to accomplish. We've got a very sympathetic government right now. We're meeting with the new defense minister this week, Jason Kenney. We're meeting with the new foreign affairs minister, and they're very sympathetic to what Ukraine needs today, and they want to listen to us. They want to listen to the Ukrainians from Ukraine. They want to listen to the Ukrainian Canadians, and they're very open to our ask. And I'm hoping that this week we'll be able to convince the Canadian government to provide Ukraine what it needs. Наша рада рішила дуже хоче допомагати. Цей касовий комітет є дуже активний в підтримку України, підтримку війську на медичні і інші військові потреби. І ми дуже радісно, дуже горді, що могли передати чек, як представити всіх наших членів по цій провінції Онтаріо на ту суму на 10 тисяч доларів, щоб допомагати цій організації. Ми абсолютно надзвичайно горді з того і готові ще більше допомагати також. Дорогі глядачі, Українська кредитова спілка Limited пропонує вам суперставку на ваші депозити. Заінвестуйте ваші гроші в GIC, RRSP або TFSA на 4-місячний термін зі ставкою 2,75% річних. Не думайте довго, ця акція триватиме лише до 31 березня. Заходіть до Української кредитової спілки Limited сьогодні або телефонуйте в наш телебанковий центр на телефонах, поданих на вашому екрані. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. У останньому числі ми приділяємо багато уваги питанню, чому реакція західних країн на війну і їх допомога Україні є такими повільними. У інтерв'ю «Новому шляху» голова канадської групи «За демократію в Україні» Оксана Башук-Хеберн говорить, що Україна мала би більше просити у Заходу у цій ситуації. І, зокрема, мала би просити у Канади допомогти їй вести переговори з Європою та Росією. У нас також інтерв'ю з першим заступником голови Верховної Ради Андрієм Парубієм. Інформація про відзначення річниці трагічних подій на Майдані у Києві та у Торонто. Багато інформації про інші події в нашій громаді. Стаття про різні типи фінансової допомоги на навчання у Канаді і багато інших цікавинок. Передплачуйте новий шлях, відвідуйте нашу веб-сторінку і шліть нам листи до редакції. Ми завжди будемо раді спілкуванню з вами. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Український вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини.
Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. Класи писання писанки відбудуться у Віндзорі щоп'ятниці 6, 13 та 20 березня о 7 годині вечора у культурному центрі Святого Володимира на 2000 Текамсе Роуд Іст у Віндзорі. Всі парафіяни сердечно запрошуються святкувати 70-ліття з дня народження отця Террі Лозинського. Святкування відбудеться у неділю 1 березня після служби Божої о 9 годині і також о 10:30. Комітет Українок Канади відділ Торонто запрошує на свято героїнь «Українська жінка – сучасна героїня». Свято відбудеться 22 лютого о 3 годині пополудні в Українському домі імені Тараса Шевченка. Вступ – $20. Ліга Українок Канади, Ліга українців Канади та Спілка української молоді запрошують на свято героїнь та героїв Майдану у неділю 1 березня о 2 годині пополудні в Українському культурному центрі «Дніпро». Благодійна ціль – ангели-хоронителі України, збір коштів з цього свята призначений на підтримку медичного реабілітаційного центру для українських військових, які були поранені в зоні АТО. Запрошуємо на прем'єру документального фільму «Визначне життя. Історія Ереста Гуцуляка». Показ відбудеться 1 березня о 6 годині вечора у центрі Гуцуляка на 516 The Kingsway. Вхід безкоштовний. При вході прийматимуться добровільні датки, які будуть призначені на закупівлі машини швидкої допомоги українським солдатам в зоні АТО. Українське національне об'єднання в Отаві запрошує на річні збори, які відбудуться 1 березня о 7 годині вечора в українському залі на 911 Carling Avenue. Конгрес українців Канади в Отаві та українська єврейська зустріч запрошують на доповідь віце-президента Світового єврейського конгресу Йосифа Зісельс, яка відбудеться 2 березня о 6:30 годині вечора у Українському культурному центрі на 911 Carling Avenue. Спортивне товариство «Україна» повідомляє всіх членів, що у середу, 4 березня, о 7 годині вечора, відбудуться річні загальні збори товариства у домівці на 75 Six Point Road. Зустріч із віце-президентом Світового єврейського конгресу Йосипом Зісельсом відбудеться в Торонто 4 березня о 6:30 годині вечора у банкетному залі «Тризуб» на 145 Еванс Авеню. За подальшою інформацією телефонуйте 416-294-7853. Ліга українців Канади відділ Етобіко запрошує на доповідь професора Василяка Лемона. Український уряд, економічна криза та міжнародне фінансування. Доповідь відбудеться 5 березня о 7 годині вечора в Українському домі імені Тараса Шевченка на 482 Horner Avenue в Етобіку. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на весняну продаж мистецьких творів із приватних колекцій. Це відбудеться з 6 по 15 березня, відкриття 6 березня о 7 годині вечора в галереї Кунг-фу. Наукове товариство імені Тараса Шевченка у Канаді запрошує вас на презентацію композитора та музиколога Василя Сидоренка «Тарас Шевченко і музика в його житті». Презентація відбудеться 6 березня о 7:30 годині вечора в Інституті Святого Володимира. Клуб «Лярос» при церкві Святого Димитрія запрошує всіх на весняний показ моди, який відбудеться 8 березня о 1:30 годині пополудні на 135 «Лярос Авеню». За квитками телефонуйте до Мертл 905-277-0927 або до ІВ 416-743-9207. Шкільна рада Конгресу українців Канади відділ Торонто запрошує українську громаду на концерт у пошану Тараса Шевченка, який відбудеться 8 березня о 2:30 годині пополудні у пластовій домівці імені Гуцуляків на 516 The Kingsway. Концерт відбувається під патронатом Конгресу українців Канади відділ Торонто. Канадсько-українська мистецька фундація влаштовує мистецький конкурс під назвою «Схопи момент» та закликає канадських мистців до 13 березня цього року подати малі роботи на цей конкурс. За дальшими інформаціями звертайтеся на веб-сторінку www.kumfgallery.com. Наукове товариство імені Тараса Шевченка в Канаді запрошує на доповідь доктора Ростислава Шемечка «Психологічна травма як наслідок військових подій. Що можна сподіватися для учасників Майдану і АТО?». Доповідь відбудеться 13 березня о 7:30 годині вечора у пластовій домівці Торонто, кімната століття, на 516 The Kingsway. Українська православна церква Святого Юра у Сан-Кеттерінс запрошує на писанка-воркшоп для дітей та дорослих 14 березня з 10 до 3 години пополудні у церковній залі на 4 Августа Авеню в Сан-Кеттерінс.
Вхід на воркшоп $20 за особу. Діти менше 10 років повинні бути з дорослим. Для реєстрації дзвоніть до мері на телефон 905-892-9359. Громадські оголошення, що коли йде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Ось ми дійшли до кінця сьогоднішньої передачі. Дякуємо, що ви провели з нами цю годину. На наступній програмі розмова з Йосифом Зисесом, провідником єврейських громад України, які пліч-о-пліч були разом з Україною на Майдані і далі з нами відстоюють агресію путінської Росії. До наступного тижня я ваша ведуча Марта Czurylowicz.